26 жовтня в Україні відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради. І вже традиційно його проведуть консорціум «Національний екзит пол 2014», до якого входять фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва та найбільш авторитетні вітчизняні соціологічні фірми – Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова. Сутність екзит-полу полягає в опитуванні виборців, які взяли участь у голосуванні, з певною послідовністю, яку в соціології називають кроком. Інтерв'юер на виході із виборчої дільниці запрошує людей відповісти на запитання анонімної анкети. Далі анкети обробляються в соціологічних центрах, і відразу після закінчення голосування оголошуються результати екзит-полу. В Україні не буває виборів без екзит-полів. Екзит-поли вже увійшли міцно в процедуру проведення виборів, і всі чекають, які будуть, як би там не казали, що екзит-поли – це попереднє, все таке інше, але коли оголосили результати екзит-поли, всі починають їх обговорювати так, начебто вибори вже відбулися. І це правильно. Це вже 14-й національний екзит-пол, який організовує фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Завжди його результати, за винятком скандально відомих президентських виборів 2004 року, були дуже близькими до даних Центральної виборчої комісії. На цьогорічних позачергових президентських виборах результати національного екзит-полу відрізнялись від даних ЦВК менше, ніж на 1%. Роботи розподілені між цими компаніями «Центр Разумкова» і «КМІСом». Обидві компанії проводять незалежне опитування, і це є додатковим критерієм для порівняння даних і точності наших даних. Ми використовуємо досить точну, сучасну методологію опитування, відбору респондентів. Порівняно там з екзит-полами, які були раніше, дещо збільшили вибірку, а тут я маю на увазі, виборчих дільниць, це дає позитивний результат. Ну і як завжди, дуже позитивний результат дає така паралельна робота КМІСу і Центру Разумкова, яка дає змогу нам перевірити один одного. І, власне, це завжди позитивно впливає на остаточний результат. Особливість національного екзит-полу в його незалежності. Тобто його не фінансують політичні сили або олігархи. Кошти на проведення опитування надають посольства зарубіжних країн та авторитетні міжнародні фонди. Контролюють правильність дотримання всіх процедур іноземні спостерігачі та наглядова рада, до якої входять авторитетні українські експерти та громадські діячі. В будь-якій демократичній системі найважливішою є довіра всіх учасників цих виборів до її результатів. І така форма громадського контролю, як національний екзит-пол, дуже добре зарекомендувала себе в українській дійсності, в українській вже сучасній історії, можна сказати. І тому, коли виборці і учасники виборчих перегонів, там кандидати партії, будуть звіряти свої результати, там протоколи з результатами опитування національного екзит-полу на виході із виборчих дільниць, і якщо це все буде співпадати, то до цього буде довіра. Це можливість, скажімо, такої своєрідної додаткової суспільної легітимації результатів виборів, особливо коли ці екзит-поли є незалежними, коли вони здійснюються незалежними організаціями від якихось політичних сил. Тому для суспільства, скажімо, вимірювати таку виборчу температуру додатково з результатами голосування є надзвичайно важливим. Екзит-пол – це є найбільш поширена і фактично єдина форма попереднього контролю результатів виборів. Екзит-поли проводяться на умовах анонімності, вони не можуть ніяк вплинути на долю респондентів, ті, хто відповідають негативно і позитивно. От їх не треба боятися, і це фактично є відповіддю громадянського суспільства і суспільства на питання, чи від нас щось залежить. От для того, щоб знати, чи від нас щось залежить, ми повинні мати якусь точку виміру. Вибори 26 жовтня залишаються достатньо конкурентними. Вони залишаються виборами серйозного цивілізаційного вибору, якщо хочете. Це вибори особливі, тому що вибори і дочасні, вибори як вимога Майдану, вибори як і вимога перезавантаження влади. Очікування від цих виборів суспільства достатньо високі. Через це значення екзит-полу так само має високе
високий рівень. Люди будуть чекати цих даних, люди на них будуть орієнтуватися і співставляти ці дані з остаточними результатами голосування. Взагалі, на виборах 26 жовтня соціологи національного екзит-полу планують опитати до 20 тисяч виборців на 400 виборчих дільницях. Водночас особливістю цих виборів, а отже й екзит-полу, є те, що вони не відбуватимуться в Автономній Республіці Крим, а також на тих територіях Донецької та Луганської областей, які зараз не контролюються українською владою. Звичайно, екзит-пол цього року буде відрізнятися. На жаль, на частині, яка належить Україні, в Криму, екзит-поли проводитися не будуть. Не будуть проводитися екзит-поли на територіях, зайняті так званими Луганською і Донецькою народними республіками, просто тому, що там не буде виборів. Ну, не буде ж екзит-пол проводитися там, де немає виборів. Нарешті, я думаю, що екзит-пол пройде нормально, так як він нормально проходив останні роки. Ми будемо працювати стабільно з нашими надійними партнерами – Київським міжнародним інститутом соціології і центром імені Разумкова. І я певна, що екзит-пол пройде успішно. У нинішній складній драматичній ситуації надзвичайно важливо, аби легітимність обраної Верховної Ради не викликала жодних сумнівів ні в Україні, ні за кордоном. І якісно проведений екзит-пол може найкраще засвідчити чесність результатів виборів. Сказати, щоб люди відповідали, брали участь в опитуванні, погоджувалися. У нас зазвичай досить високий рівень згоди брати участь в опитуванні, близько 77%. Хотілося б, щоб він не зменшувався, а навіть зростав. І ми всі висловили прозоро і відкрито свою думку. Організатори національного екзит-полу переконані, що опитування на парламентських виборах 2014 року та активність виборців є потужним чинником демократичного розвитку країни. Для, скажімо, інших екзит-пол закінчується в ніч виборів. Для нас екзит-пол – це важливе джерело інформації про виборців, про партійну систему. Після кожного екзит-полу ми видаємо книжку про екзит-пол. І, власне, майбутньому історію становлення багатопартійності в Україні, очевидно, можна вивчати по нашим книжкам.